Косметологія – це все-таки медицина. І не можна на неї дивитись лише поверхнево. Стандартний протокол – це як мінімум неправильно. Ін'єкції – це вже після 40, ін'єкції – це страшно. Я люблю, коли лице анатомічно в гармонії. Якщо ви хочете бути в гарній формі, при хорошій фігурі, там, в 30-40, думайте про неї в 15. Я не можу сказати, що в мене є якісь страхи. Всі свої плани, мрії, цілі я не розповідаю на загал. Вітаю на 12-му каналі. Ви дивитесь програму «Бізнес-бранч». З вами я, Луїза Кримова. Вже традиційно в рамках саме цього телепроєкту розкриваються історії успішних людей Волині. Саме сьогодні до студії завітала Аліна Голас, а це означає, що тема випуску «Б'юті-бізнес». Аліна Голас, засновниця приватної косметологічної клініки в Луцьку. Ми насправді з тобою на «ти», адже вже давно знайомі, ми не будемо цього приховувати. Все-таки розмова, я хочу, аби вона була без ніяких бар'єрів. Тебе звикли бачити в ролі гримера, візажиста, і нас з тобою теж познайомило все-таки телебачення і б'юті-сфера. Розкажи, от, напевно, перше запитання, яке зараз усіх цікавить, це чи лишається візаж в твоєму житті? Що зараз? Саме в цьому плані. На рахунок теми візажу. Поговоримо про це, скажімо так, і з самого початку, як я сюди попала в цю сферу, це ніколи не була моя робота. Це завжди стояло на рівні хобі. Просто хобі, яке затягнуло в роботу на такому рівні, що воно стало роботою для загалу. Першопочатково я, скажімо так, розраховувала на той рівень, що я працюю собі на фотостудіях та на телебаченні. Саме з фотостудії ми познайомилися з представником-редактором протилежного погляду Олександрою. Так я попала на телебачення і познайомилася, ну, з тобою. В загальному візаж – це була можливість мами в декреті не сидіти вдома. Тому що я не можу сидіти вдома, я не можу нічим не займатися. Саме тому це було просто як… знайшла себе в своєму хобі і вільний час від дітей, від сім'ї, я цим займалася. А насправді робота зовсім з іншим була пов'язана. І мрія, плани вибудовувались не один рік. Навчання тривало, теж довго тривало. Локдаун мені дав дуже велику можливість в тому плані, що навчання проходило в більшості дистанційно. І лише на екзаменаційні моменти я мусила бути присутньою. І це не складало для мене ніяких обмежень в плані пересування. Тому все так тихенько йшло. Візаж відійшов насправді з життя мого вже роки два тому, так що я вже почала відмовляти своїм клієнтам. На даний момент залишилась певна категорія людей, кому я не можу відмовити, хто до мене звик як до гримера-візажиста, але це дуже маленьке коло осіб і візаж не залишається. В планах, в проєктах, лише як для себе. Це все відбувалося, як ти сказала, тихо. Тобто так. Ніхто про це не знав. Ніде в соцмережах ти про це не розповідала, не висвітлювала. Ми реально всі бачили, що ти далі продовжуєш якби роботу із візажем. Тому для всіх, якби, знаєш, така новина. Розкажи все-таки, де навчалася, скільки часу тривало навчання, знаєш, що це було не в Луцьку, можливо, ще якісь там тренінги, ще додаткові курси. Розкажи про це все-таки більше. Потрібно розпочати з того, що навчання проходило на основі, на базі середньої медичної освіти. Вже після того був вступ до дерматокосметологічної академії в Києві. Там і відбувалось моє навчання, інтернатура, практика, здобування досвіду. Чому не афішувала? Я по житті зайняла таку позицію. Всі свої плани, мрії, цілі я не розповідаю на загал ніколи і нікому. Тобто це обговорюється лише в рамках моєї сім'ї, родини, максимум самих близьких друзів. Тобто близькі друзі знали про ці плани, це обговорювалось. І дякую їм за підтримку, ну, це була тотальна підтримка, тому що кожна моя поїздка, це не місяць, не два часу, я скажімо так, не була присутня біля дітей, вдома, при сім'ї. Дуже багато на себе взяв мій чоловік. В тому плані, що, ну, дві маленькі дитини.
садочки, школи, організація цього всього. На підстраховці була моя мама, і вони разом тут справлялись, поки я була на навчанні в Києві, на інтернатурі і на подальшій роботі. А вже приїхавши в Луцьк, я вже приїхала з певною базою, з певним досвідом. В минулому році ми почали планувати наш проєкт клініки. Ким ти мріяла бути у дитинстві? І чи, можливо, якимось чином косметологія, дерматологія була пов'язана вже у минулому якось із твоїм життям? Чи не було такого? Було. Насправді, дерматологія, дерматовенерологія, я б сказала так, вона почалася в мене з маленького дитинства, тому що моя бабуся більше 20 років пропрацювала саме в шкірно-венерологічному диспансері. І я кожну маленьку дитину мене брали з собою на роботу, так як я в основному була в бабусі, і для її роботи це було простіше, тому що я любила бавитись мікроскопами, аналізами, посівом і тим всім остальним обладнанням. Вона мене досить часто брала з собою на роботу, тому в медичному такому, от такій медичній атмосфері я виросла. І дерматологія мені завжди була цікава, тобто лікарів, з якими працювала моя бабуся, вона вже на сьогоднішній день на пенсії, але я їх до сьогоднішнього дня знаю, поважаю. І це, напевно, такі перші моменти, коли я про це, про медицину в загальному думала. Насправді я дуже б хотіла і мріяла стати лікарем-алергологом. Але коли я почала підростати, коли я почала цікавитись іншими моментами і аспектами медицини, все-таки я обрала обличчя і любов, скажімо так, до красивого жіночого вигляду. Тому мені це не подобається, приносить задоволення не лише собі робити, але й комусь. Все-таки хочеться більше почути про клініку, на що саме вона спрямована, які послуги можна буде отримати, які вже можна і, можливо, ще незабаром теж. Так, клініка на даний момент тільки стартує, вона в перспективі в розвитку, а на сьогоднішній день клініка надає послуги по косметології, а саме по напрямках естетична косметологія обличчя та тіла декольте, педологія, ін'єкційна косметологія, тобто ці всі галузі ми вже охоплюємо. Тобто це починаючи від самих простих банальних процедур, там очищення обличчя, пілінги, закінчуючи контурною пластикою. Педологія аналогічно, починаючи від естетичного манікюр, педикюр і закінчуючи до скальпельного методу вирізання натоптичів і того всього, там вже подолог краще вам пояснить, це моя колега, яка працює, тому такі послуги вже надаються. На перспективу, звичайно ж таки, є вже певні апаратні методики, які вже запроваджені, і на перспективу лазерні методики, РФ-ові методики. Тут я дуже обережна і уважна з підбором самих апаратів і лікарів, які на ньому будуть працювати. Ну, окрім мене, ще хочу, щоб працювали на цьому устаткуванні лікарі. Тому, скажімо так, вивчається ринок за-проти, що добре діє, що не діє, що потребує на сьогоднішній день наш пацієнт. Ну, тобто це все вивчається і це все в перспективі. Власне, як відреагували ті клієнти, які приходили на візаж, про таку кардинальну зміну професії, відкриття власної приватної клініки в нашому місті? Чи не стикнулися, от що цікаво, ти із, можливо, якоюсь там недовірою, бо ж мало хто знав, що ти так все-таки їздиш і навчаєшся. Можливо, десь із скептицизмом. І якщо так, то як ти все-таки реагуєш на такі там якісь, можливо, закиди чи недовіру і так далі, з такими моментами? Ну, насправді, скептицизм – це нормально. І нічого поганого в цьому немає. На сьогоднішній день та категорія клієнтів, яка перейшла в категорію пацієнти, вона незначна. Оброслась я новими пацієнтами. Ну, насправді, працює в Луцьку такий старий, добрий метод сарафанне радіо. Коли кілька пацієнтів до мене потрапили як до спеціаліста, якому довіряють, побачили свій результат, свій ефект, підбір,
почали приводити за собою ще своїх там близьких, друзів, знайомих і так далі. Якось так ще в історії, скажімо так, вернемося в візаж, в мене дуже багато було категорія чоловіки. Грим саме чоловічий. Ця тенденція зберігається, тому що практика показує, що окрім жінок, вони приводять ще своїх чоловіків. Тому в плані роботи і пацієнтів охопленість як чоловічого діапазону, так і жіночого. І на сьогоднішній день, да, я стараюся, я розвиваюсь і будемо бачити в перспективі, в часі, які будуть відгуки. Але скептицизм, до нього потрібно ставитись дуже спокійно. Нікого за вуха в клініку не тягнуть. Тому хто має бажання, хто має довіру, хто трішки там розуміє, чи вже десь бував, коли вони приходять на консультацію, спілкуються, мають якесь розуміння і відчуття, чи їм підходить лікар-пацієнт, чи не підходить. Кожного в нас свої побажання. Наприклад, є пацієнти, які там клієнти-пацієнти, які люблять більш таке відношення, все увага, тобто мега-турбота, коли дуже багато часу виділяється на пацієнта. Є такі, що люблять більш конкретику і конкретизацію самої проблеми, чіткість і лаконічність. Ну, я скоріше відношусь до цих лікарів, коли чіткість, лаконічність для подальшого результату. Певна клієнтська база у тебе є, і навіть серед них є й інші лікарі. Розкажи, все-таки, на якого клієнта ти і в подальшому розраховуєш? Хто вже приходить до тебе? Чи могла би ти от окреслити, описати цей такий стандартний портрет того відвідувача, який все-таки вже приходить до твоєї клініки? Так, є, скажімо так, і в пацієнтській базі лікарі. І це дуже приємно, що саме лікарі, медики вже з багаторічним досвідом довіряються. Але більше хочу сказати не про лікарів наших луцьких, що клініка працює на основі співпраці. Вже є обумовлена співпраця з пластичною хірургією, обумовлена співпраця з дерматологом, з алергологом, тобто це клініка Яковенків, Тетяни Яковенко. Про це вже йде обумовленість і обговореність, тому що так само ще клініка стоматологічна. Ну, ні для кого не секрет, що це клініка мого чоловіка, але в нього так само дуже широке коло лікарів, які працюють, тому без співпраці в косметології неможливо дати комплексний, хороший результат. Тому що якщо брати косметологію, це все-таки медицина. І не можна на неї дивитись лише поверхнево. Коли ми дивимося на проблему косметологічно лише поверхнево, це будь-яку галузь взяти медицину. Коли є поверхневість, ми не отримуємо загальний результат по здоров'ю і якості здоров'я. Чому співпраця? Тому що є такі випадки, є такі захворювання, коли без співпраці кількох лікарів пацієнту неможливо надати правильну і хорошу рекомендацію лікування і скласти правильний протокол ведення цього пацієнта. Це різноманітні захворювання, які пов'язані і тим самим акне, і пігментацією. Тобто, якщо ми говоримо про контурну пластику, чому потрібна співпраця? Інколи людина приходить, вона хоче, ну, саме популярна процедура – губи. Ну, коли ти дивишся на будову скелету і розбираєш повний анамнез, виявляється, що є дефекти стоматологічні, ортодонтичні. І пацієнту можна запропонувати, що не контурною пластикою, яка лише коротко тривала, а на пролонгований період потрібно все-таки забрати причину того дефекту, а тоді вже по бажанню підкоректувати всі остальні косметичні моменти. Як приватні клініки реагували на співпрацю? І чи взагалі в Луцьку, чи це таке вперше явище, чи ні? Чесно кажучи, Луцьк, ну, насправді, маленьке місто, де я ще не зустрічала, скажімо так, такої тісної співпраці. Чому саме ці клініки?
цих лікарів, яких я озвучила, я знаю особисто вже дуже багато років, яким особисто я довіряю як пацієнт, не лише як, скажімо так, партнер, а як пацієнт. Саме тому на початках, коли я призналася в своїх планах, коли було озвучено плани, і на даний момент, коли вже йде обмін пацієнтами там, чи рекомендації направлення в ту клініку чи іншу, і, скажімо так, пацієнти повертаються задоволені, а чому ні? Не потрібно розцінювати, що косметолог – це вже все загальний лікар, який може надати консультацію і допомогу у всіх галузях. Кожен має свою нішу, кожен займається тим, чим, в чому він профі. Якщо правильно скласти комплексний анамнез пацієнта, нам відкривається дуже багато. Це комплексний підхід, якого я навчилася насправді на інтернатурі в Києві. Коли нас викладачі заставляли дуже детально складати загальний анамнез, тому що протокол, нам дають протокол ведення пацієнта, але він не кожному підходить. В кожного свої звички, в кожного свій стиль життя, кожен по-різному харчується. Якщо взяти, вернутися в дитинство, кожен переніс свої якісь певні хронічні захворювання. Все це може відображатись на шкірі. І лише зібравши оцей весь комплекс загальний, ми можемо далі надавати правильну допомогу. Як все-таки ти підбирала для себе бренди по догляду, з якими будеш далі співпрацювати? Також апарати, можливо, якусь ще іншу техніку, з якою ти працюєш. Не знаю, як правильно вона, яку назву має, зараз виправиш. Але все-таки, як довго тривав цей підбір? Де, можливо, купляла, замовляла, чи з ким співпрацюєш вже, так? Чи важко було знайти дійсно ту якість, яку ти собі хотіла і планувала? І чи є вона зараз у тебе? Скажімо так, конкретно рекламувати бренди самого обладнання косметологічного на сьогоднішній день, можливо, це навіть не зовсім правильно, тому що на ринку дуже багато різноманіття, широкий вибір, починаючи навіть від цінового діапазону, закінчуючи потужностями і можливостями. Потрібно розуміти, що є апарати, які направлені чисто на естетичну косметологію. Що таке естетична косметологія? Це коли проникнення мінімальне, а в основному топічне. Тобто дотиковість, коли ми не можемо зробити травмування, коли ми не надаємо агресивних процедур. Все, що йде глибше, це вже дерматологічні апарати. І лише вони дають хороший результат в тих самих лазерних шліфуваннях, в РФ-ліфтингу, ну, тобто все, що зараз популярне. Потрібно розуміти, який складник саме цього апарату. Як підбирається, як підбирався і на що я звертаю увагу. Я відвідую медичні конгреси. Це не для кого не секрет, це вже трішечки я цим почала ділитися в соцмережах. На медичних конгресах дуже багато інформації саме від колег. Це конгрес направлений на медиків, які в цій сфері вже багато років. Є відомі косметологи, дерматоонкологи, які проводять цей конгрес, які діляться своїм досвідом, протоколом пацієнтів, якимись, скажімо так, негативними моментами і невдалими випадками. Тобто це досить цікавий досвід відвідувати такі конгреси. І це не складно підійти до того чи іншого викладача, тим більше знайомі з ними в більшості випадків. І підійти і прямо запитати, чим саме користуєтеся ви, що б ви порадили. Тобто не треба боятись переймати досвід дорослих і досвідчених колег, які вже в цьому, скажімо так, медицині більше 20 років. Вони вже перепробували, побачили на своїх пацієнтах дуже багато. І це, як на мене, це правильний підхід на початках, коли потрібно не лише стартувати, починати набирати досвіду, а робити це вже на помилках своїх колег. Тобто все-таки відвідувати ось такі конгреси, різноманітні навчання – це є дуже важливо. Це важливо. І мені здається те, що без цього ніяк, в принципі, ніяк. І для власного розвитку. Все дуже просто. Косметологія на сьогоднішній день, якщо брати як бізнес, вона одна з найприбутковіших і найбільш тих, хто розвивається. Якщо брати медицину,
медицина аналогічна, світова, не стоїть на місці. І саме косметологія і дерматологія, все, що направлено на естетичну красу, покращення вигляду, воно аналогічно розвивається з таким дуже широким кроком. Тому навіть відвідуючи такі конгреси там раз в рік, раз в півроку, дивлячись по тематиці, можна почерпнути дуже багато інформації. Кажу, саме головне для лікарів – це можна побачити якісь негативні і позитивні моменти того чи іншого апарату, того чи іншого засобу. Аналогічно бренди косметологічні, космоцевтичні там рекламуються і теж показують свої досягнення між лікарями. Чому я наголошую про медичні конгреси? Тому що термінологія і ведення всього конгресу йде на чисто термінології медичній, і проста людина цього не зрозуміє. Саме тому потрібно відвідувати таке. Якщо ми вже говоримо про косметологію як медицину, то обов'язково. Ти вже пригадала про космоцевтичні бренди. Власне, ти є на Західній Україні першим поки що єдиним представником саме одного із брендів, представ якого, чому саме обрала їх для співпраці і чи не страшно тобі було заходити все-таки на наш ринок поки що із невідомим брендом? Ну, насправді, трішечки зроблю ремарку. На Західній Україні вони були вперше в Львові. Не було в нашому регіоні Волинь, Рівне. Це косметика із ізраїльського бренду Нун, Ізраїль-Штати, виробник. Чому я обрала саме цю косметику? Для початку я нею користувалася в роботі в Києві. Я побачила, які ефекти, результати вона дає, читаючи склад. Для мене, як для косметолога, не так важливий бренд. Для мене важливо те, що всередині наповнення, тобто з чого складається самі складники космотевтичного засобу. Тому що насправді брендів зараз настільки багато, то інколи пацієнти приходять, називають бренд і як вам він? Ну, клініка працює там приблизно на 80 брендах, охопити повністю весь ринок майже неможливо для свого досвіду, щоб знати. Тому цей бренд опирався вже з досвіду київського, коли я бачила пацієнтів, які радять, які задоволені результатом, коли йде пролонгованість ефекту, коли, скажімо так, те, що ми зробили в кабінеті косметолога, воно залишається на дуже довгий період, і людині нема потреби постійно бігати раз в місяць до лікаря, і ай-яй-яй, в мене знов щось там трапилось. Саме тому я і почала вивчати. І на одному з таких ж конгресів я підійшла до саме цього бренду, і ми вже почали обумовлювати нашу співпрацю. На сьогоднішній день в клініці можна і попробувати, протестувати, і придбати, тобто без проблем. Цей засіб, я в ньому впевнена. То вже кому я тільки його не пропонувала з пацієнтів, всі повертаються за повнорозмірним варіантом. До речі, що саме зручно для пацієнтів? Сама ціна цієї космоцевтики, вона не є низькою. Тобто вона трішки вище середньостатистичного. Тобто на перший погляд людей може лякати ця ціна, але бренд зробив таку можливість для пацієнта, як маленькі, малорозмірні тестові варіанти. Людина може взяти, на протязі місяця собі користуватися, відчути, побачити, тоді вже купувати повнорозмірний варіант. І це, до речі, дуже зручно, що є така можливість. Також цікаво все-таки от протоколи ведення клієнта. Все-таки у кожного лікаря, косметолога, дерматолога вони є якби власні, свої якісь розроблені. Розкажи більше, як це відбувається. Коли ми ставимо чіткий діагноз, ми знаємо речовини, які впливають на те чи інше, чи апаратні методики, ну, тобто будь-що, ми знаємо, що на що впливає. Коли приходить до нас пацієнт, чому індивідуальний підхід? Ми складаємо анамнез. Ми прослідковуємо, чи ми нічого не, скажімо так, чи ми все зауважили, чи ми все охопили, і чи немає проблеми ще в чомусь. Відповідно, скажімо так, пропонується варіант ведення пацієнта вже виключно по його типу і здоров'я, і життя, і цього всього. Тому чисто індивідуальний підхід. Конкретний стандартний протокол – це як мінімум неправильно. Тому що
якщо взяти ну, там, на конкретиці, взяти ну, акне візьмемо. Чотири причини її появи. Потрібно розібратися, чому. Чи це в нас спадкова схильність, чи це в нас неправильна будова сальних залоз, чи все ж таки в нас є хронічна інфекція організму. Все. Після цього лише можна назначати правильність лікування, бо при кожній цій проблемі лікування буде злегка відрізнятися. Аналогічно з препаратами. Назначити всім один той самий ми не можемо. В кожного різний тип шкіри, кожен по-різному реагує. Якщо про лікування, інколи нам ту саму косметику, той самий бренд, шкіра пацієнтів реагує по-різному. Тому треба дивитися на саму реакцію пацієнта. Тому і даються маленько розмірні варіанти, тому йдуть, скажімо так, пробні моменти і, звичайно, аналізи. Без анамнезу плюс аналізів ми не можемо правильно нічого назначити. До речі, цікаво, які все-таки зараз на Волині, можливо, чи можна так виокремити, є найпопулярніші процедури, за чим взагалі приходять жінки, чи це, можливо, більше зараз там лікування у тебе, чи просто косметологічні якісь там маніпуляції, втручання. Який все-таки зараз ти бачиш такий більшу схильність, скажімо так, що, можливо, робиш собі і як загалом відносишся до різноманітних косметологічних втручань? Ну, якщо, звісно, це робиться правильно. Звичайно. Так, можна виділити. Навіть не лише по Волині, скажімо так, по нашому місту. Насправді, як було кілька років тому, і досі залишається найпопулярнішою процедурою – це ін'єкційна ботулінотерапія. Тому що це мінімально по болісному відчуттю, швидко, пролонговано, надійно, перевірено досвід ботуліну вже на ринку, скажімо так, послуг дуже довгий, і вже можна говорити про стабільність цього ефекту. І багато хто з пацієнтів вже робили, хочуть продовжувати, багато хто тільки починає. Плюс це одна з тих процедур, яка найпопулярніша серед чоловіків. Для чоловіків дуже важливо, що саме? Щоб не було реабілітаційного моменту, щоб ніхто не бачив, що в нього десь там щось відбувається. Саме тому РФ-ліфтинг, ще така система є Агнес, це ліполіз. І саме ці процедури, ну, трійка цих процедур, вона, скажімо так, найпопулярніша. Топі. Да. І серед людей, які не мають можливості випадати з соціального життя. Ну, давай прямо говорити. 10 років тому скажи пацієнту, що він випадає після хімічного пілінгу на, там, на 10-12 днів. Да, добре, окей. Тобто немає проблем. На сьогоднішній день, коли ти кажеш пацієнту, що у вас реабілітація буде тривати ну, хоча б 5 днів, вже починається паніка, хвилювання, тому що ми всі зараз соціозалежні. Як мінімум соцмережі, нас сторіси, Фейсбук, Інстаграм, роботи. В основному люди не мають бажання випадати на довгий період. Тому в топі зараз ті процедури, які не мають реабілітаційного моменту, хоча це не завжди можливо. Чи є такі процедури, яких ще досі жінки бояться? Так. Бояться. Найбільше, напевно, все ж таки є категорія пацієнтів, які бояться ін'єкцій. Тому що є дуже багато міфів, страхів біля саме цієї теми. Що ін'єкції – це вже після 40, ін'єкції – це страшно, ін'єкції – це безповоротно і так далі. Ну, тобто дуже багато чого я вже чула навколо саме ін'єкційних методик. Насправді все не так страшно, як це малюють. Тому що якщо ми візьмемо ботулінотерапію, найпопулярніший міф навколо неї. Люди плутають філер, наповнювач і ботулін. Вони бояться, що щось десь мігрує,
щось десь кудись переміститься, і тому бояться саме цих ін'єкцій. Потрібно, ну, скажімо так, робити наголос для пацієнта, що ботулін – це нейротоксин, він сам виведеться з організму, він є безпечним, да, це токсин, тобто це є яд, але в правильній пропорції і в мікродозі він нічого поганого не робить, він просто нейтралізує, блокує подачу імпульсу до м'язу. М'яз залишається таким самим. Перервати ін'єкційні методики можна, чому ні? Якщо є пролонгованість нашого результату, якщо є м'язова пам'ять, звичайно, нам у нас немає потреби постійно його там чітко по графіку підколювати. Якщо ми говоримо про біоревіталізацію, тобто покращення якості шкіри, стан шкіри, коли ми боремося з рубцями і всякими такими моментами, вже дефектами, навіть не моментами, а дефектами, топічні засоби дають результати. Але якщо ми хочемо швидше, без реабілітації, то є дуже багато саме ін'єкційних моментів, які нам це дозволять зробити. Ну, але чому жінки є категорії, які обирають все-таки топічний засіб з відновленням, з регенерацією? Тому є такий момент. Ну, це, напевно, найбільший страх. Загалом дуже люди люблять як чоловіки, так і жінки обговорювати красу. Особливо, якщо десь щось там підкориговано і це помітно. Цікаво, чи є такі от клієнти-пацієнти, які все-таки знають міру, тобто яких більше, так? От тут цікаво розглянути зараз в такому розрізі. І якщо ні, то до якої категорії лікарів ти відносишся? Все-таки порадиш робити так, як захоче клієнт, чи навпаки відмовиш? Я відмовлю. Я не люблю надмірність. Я люблю, коли лице анатомічно в гармонії. Тобто гармонізація обличчя. Коли в нас здоровий стан шкіри. Для мене більш це важливо, аніж там переколоті губи. Часто люди не розуміють, чого вони хочуть. Коли ми починаємо, скажімо так, коректувати, скульптурувати обличчя по-новому, ми повинні розуміти, що от тут вже момент безповоротності, він відсутній, на жаль. Тому що дермальний лоскут, він розтягується. Ні для кого не секрет, на сьогоднішній день вже доведено, скажімо так, медично доведено в практиці, що пацієнти, які ставлять собі нитки, ну, армування обличчя, теж досить популярна процедура, від якої, до речі, я відмовилась і не розглядаю як варіант для клініки. Все-таки він розтягує дермальний лоскут. Ну, це вже медичні моменти, яким чином воно це відбувається. Пролонгованість дії до 5 років, і доцільність, скажімо так, такої процедури, як на мене, вона мало доцільна, якщо порівняти з іншими методиками. Якщо вже є потреба, краще людину направити до спеціаліста-хірурга, який забере причину, і результат буде зберігатися там десь 15 років, а не 3-5. Тому можна узагальнити, що є дуже багато пацієнтів по перебору. Але я від таких, на жаль, відмовляюсь. Тому що я стараюсь пояснити, ще окрім обгортки краса, ну, тому що в кожного у нас в голові своя краса, ще стараюсь пояснити медичний підхід, тобто медичний момент, чим це може в майбутньому стати проблемою. І чи готова людина на такий крок, що через там 5 років в неї буде проблема вже набагато більша і вираженіша, ніж на сьогоднішній день. Тому все дозовано і все в правильний час. І в правильних пропорціях. Так. Взагалі також говорять про те, що аби пізніше, так, от, там, через багато років мати хороший результат, як волосся, там, зубів, загалом стану шкіри і так далі, потрібно про це піклуватися завчасно. Чи можемо ми якось розглянути зараз це також в розрізі теми косметології? Чи правда це, якщо, наприклад, немає у жінки жодних поки що проблем до певного віку, так, чи потрібно їй обов'язково йти до косметолога? Звичайно, є такий момент, як попередження краще, ніж лікування. На сьогоднішній день наймолодшою пацієнткою у мене особисто є дівчинка 10 років, ну, плюс-мінус, їй майже 10. В неї спадкове акне, тобто мама привела свідомо, в мами було,
в сестри, в бабусі. Тобто є момент спадковості. Є дитина почала рости, розвиватися, гормональне дозрівання, ну, статеве дозрівання організму почало відбуватись, і в дитини почались перші прояви натяку на майбутнє акне. Мама взяла дитину за ручки і привела це одразу в клініку, тому що вона розуміє, чим раніше це почати, скажімо так, втримувати, тим кращий ефект буде надалі. На сьогоднішній день дитина не має ніяких впливів там апаратних і будь-яких таких методик, які травмують чи ще щось. Ні. Підбирається просто правильний домашній догляд, який буде мінімізувати ці процеси, який буде понижувати сибирейний момент і не давати можливості порам розширюватись, закупорюватись і приводити до запальних моментів. Тому насправді, чим раніше почати за собою слідкувати, тим це краще в майбутньому. Я особисто на своєму досвіді переконала, що коли нам 20 років, в нас це дуже класно, ми можемо миватися, як, на жаль, це моя біль, міцелярна вода і вода. І при цьому якийсь там крем, якийсь, ми не знаємо, який навіть по складнику. Ми собі таку розкіш можемо дозволити, але якщо ми хочемо в 40 років виглядати, скажімо так, ефектно, нам про це потрібно думати набагато раніше. Я дуже люблю слова свого тренера. Я, скажімо так, в підлітковому дитячому віці займалася спортом, і вони засіли в моїй голові дуже глибоко і, мабуть, на все життя. Коли ми ще були такі молоденькі дівчатка, вона вже була тренер за 30, і ми постійно дивувалися, як вона така худенька, підтягнута. Ми, ну, так дивились на неї, як на зірець. Вона нам сказала одну фразу. Дівчата, якщо ви хочете бути в гарній формі, при хорошій фігурі, там, в 30-40, думайте про неї в 15. Думайте про всі моменти, які ви споживаєте і чим ви займаєтесь. До речі, на рахунок харчування. Це невід'ємна частина лікування і загального зовнішнього вигляду для людини. Тому косметологію від гастроентеролога, ендокринолога так само не можна відокремлювати, відділяти. Якщо людина полюбляє надмірно їсти солодкі, в неї обов'язково будуть проблеми з шкірою. Ну і багато інших моментів. Загалом ти обрала для себе, для відкриття вже власної приватної клініки, місто Луцьк, хоча навчалася в Києві. Розкажи, чому саме наше місто ти обрала? Чи не закрадалися такі думки тобі в голову, що вже, наприклад, є клініки косметологічні у Луцьку і більше, можливо, не потрібно? Чи не боялася конкуренції і яка взагалі ситуація в цьому плані в нашому місті? От як ти це відчуваєш на собі? Ну, розпочнемо з міста Луцьк. Чому саме Луцьк? Не для кого не секрет, що так, я дуже люблю місто Київ. Це місто, в якому мені комфортно, мені добре, і я там перебувала досить багато часу в своєму житті. Але все ж таки Луцьк рідне і Луцьк таке комфортне з маленькими дітьми. Не потрібно забувати той момент, що я все-таки мама двох прекрасних дітей, які на сьогоднішній день ще для великого міста, як для мене, трішки не готові, тому що доїзди, добирання, а коли двоє батьків постійно на роботі, постійно працюють, це дуже, скажімо так, такий фактор, який залишає в комфортних умовах для дітей. Тому обрався Луцьк. Тим більше, скажімо так, поки я свою кар'єру не розпочала, поки я собі гралася своїм візажем, своїм хобі, декретом мінімальним, то кар'єру будував мій чоловік. Він відкривав аналогічну клініку, і це все дуже тяжко давалося. Тому взяти, покинути все тут одразу, тому що це моя примха і це моє бажання, ну, мені б, мабуть, не дозволила не совість, не якесь логічне розуміння, що не можна так чинити, коли до чогось дуже довго йдеш. Саме тому обралося саме це місто, саме Луцьк для розвитку в плані конкуренції. Ну, взагалі конкуренція – це дуже добре. Вона стимулює. Коли є правильна конкуренція, кожен намагається розвиватися, оновлюватись. І, як на мене, це дуже добре. Чи були страхи?
Чесно? Ні. Я не можу сказати, що в мене є якісь страхи. У мене є страхи, пов'язані більш з особистим, ну, тобто там за здоров'я дітей і так далі. Я ж все-таки жінка, тому роботу я сприймаю як задоволення. Я обрала те, чим я давно хотіла займатися, бо це моє задоволення. Я отримую дуже багато, так, мене переповнює енергія, коли я читаю хороші відгуки, коли мої пацієнти задоволені, коли я бачу результати, мене це окриляє, і про сторону бізнесу я вже забуваю. Тобто мені добре, а все остальне, скажімо так, на плечах мого чоловіка. Ми вже все-таки трішки так плавно переходимо до теми сім'ї. Я знаю, що ти теж не сильно взагалі не висвітлюєш цю тему ніде, в соцмережах і так далі, але загалом хотілося б поговорити спершу про те, от як не крутити зараз бізнес-вумен, в тебе є власна приватна клініка, аналогічна, як і в чоловіка. Як вам вдається це поєднувати все-таки із основою? Основа – це сім'я. Двоє маленьких дітей, два синочка. Як ти все-таки, як жінка, делегуєш там певні обов'язки? Як встигаєш і зі всім, і вдома, і на роботі? Розкажи більше. Чесно кажучи, ми до, скажімо так, розуміння одне одного йшли не один рік. Це був важкий шлях для нас, як для сім'ї. Ну, все ж таки, коли двоє людей в адекватному розумінні мають бажання один одного чути, бачити, підтримувати і розуміти, вони цього досягають. У будь-якій сім'ї є кризиси. Тобто, все залежить від того, як цей кризис пройти, які висновки кожен для себе несе. Тому, так, були моменти, коли вже, ну, це моє бажання бути бізнес-вумен, воно в мені аж надто переповнювалось, і я різко заявляла, що все, тепер обов'язки там сім'ї на тобі, бо мені потрібно так само, як і тобі, будувати кар'єру. Спочатку були, як будь-які нормальні сім'ї, чоловік, який лідер, який дуже сильний, який вже сам добре стоїть на ногах. Звичайно, були моменти нерозуміння. Але в подальшому, так, ми це все гарно пройшли, проговорили, почали чути один одного. Він знає моє розуміння і бажання в, скажімо так, реалізації себе не так, як бізнес-леді, а більш як лікаря. Тому він почав мене підтримувати. Ну, відповідно, ми тепер маємо результат, і я йому за це дуже вдячна. На рахунок обов'язків сім'ї. Ну, на жаль, в нас в сучасних сім'ях є ще досі такі установки пострадянські. На жаль. Це треба все-таки бороти і ламати стереотип, тому що стандартної схеми сімейного життя немає. Обом людям повинно бути комфортно, добре, вони повинні бути щасливі і задоволені. Тільки тоді буде, скажімо так, дійсно це міцна сім'я. На сьогоднішній день в нас немає питань з готуванням, прибиранням, з такими моментами побутовими. Побутовість для нас вона, скажімо так, на другому плані. На першому плані в нас стоять діти. Тобто все організовується, графік роботи, графік прийому пацієнтів, все організовується під дітей, під їхній графік, під їхні гуртки. Нам зручно обом. Він в першій половині дня в основному працює, я працюю в основному в другій половині дня. І ми один одного як-то страхуємо. Якщо навіть дитина захворіла, наші пацієнти вже звикли, що десь там по клініці бігають діти. І хто має дітей, на це спокійно, адекватно реагує. Якщо є можливість перенести запис там, чи на когось перекласти цей обов'язок, якщо пацієнт не проти, це так само відбувається з нормальним, спокійним підходом. Та, звичайно, бувають дні, коли все дуже весело, ми нічого не встигаємо обоє. Ну, але мені здається, що це нормально для кожного, і кожного такий день буває інколи.
Також цікаво, чи вдається тобі поєднувати бізнес разом із сімейними обов'язками, також приділяти час собі, власним хобі. Я знаю, що ти любиш екстрим. Розкажи, в чому саме він тобі допомагає, можливо, стимулює чи десь загартовує ще більше і для роботи, і для життя? На себе часу, колись би я сказала так, що часу для себе завжди мало, сапожник без сапог і останні такі фрази нам відомі. На сьогоднішній день я змінила цю думку, тому що починати потрібно з себе, по досвіду. Пацієнт приходить, він в першу чергу дивиться на мій зовнішній вигляд, чи того майстра, там, тої людини, до якої вони звернулися. Якщо лікар собі не може допомогти, то про що ми можемо говорити далі? Тому не завжди вчасно, чесно, але я стараюся себе підтримувати в плані зовнішнього естетичного вигляду. Тому що 25 років я сама особисто перехворіла вигрівою хворобою. Це було неприємно, це було дуже багато комплексів і моментів сором'язливих, коли доросла жінка. На той момент якраз я була вагітна молодшим сином. Це такі були емоції. Я, як згадаю, я не хочу повертатись в це знову. Ну і звичайно, що вже в 30 років починаються перші такі дзвіночки, коли хочеться притримати цей стан, тонус і гарний вигляд на майбутнє, на багато років вперед. Тому ми не забуваємо за себе і починаємо з себе. Щодо подорожей, щодо екстриму, якихось, можливо, нових навчань в спорті, я знаю, що вони в тебе були, поділися цим, і все-таки наскільки от заряджає тебе там той чи інший вид спорту чи подорож, наскільки це довготривалі емоції, на що саме вони тебе заряджають, поділись. Так, я люблю подорожувати, тому що це враження, це нові емоції, це як мінімум зміна атмосфери і перезагрузка всього свого мислення. Можна приділити час собі в тому плані, що почитати, відпочити або просто полежати на сонці. Ну, це не про мене. Так, я дійсно люблю екстрим. Мене розслабляє швидкість. Я страшенно закохана в автомобілі, в швидкість. Я це роблю безпечно, не на місцевих дорогах. Це один з варіантів, як я розслабляюсь. Мене аналогічно розслабляє стрільба. Для жінок це нестандартно, але стрільба аналогічно мене розслабляє. І, звичайно, такий спорт, який я дуже хотіла, скажімо так, спробувати, навіть не спорт, а вид екстриму, так, який я хотіла на собі спробувати, тому що я сама особисто маю страх висоти. І я хотіла навчитись кермувати літаком. В минулому році в мене це вдалося, і я переборола цей страх, коли вас в кабіні лише двоє, коли ти дуже добре відчуваєш атмосферний тиск, його зміну, і в тебе всередині все ось так перевертається. Це адреналінозалежність. Люди, які, скажімо так, хворі на цю хворобу. Спробували щось одне, да, хочеться так, ще більше. Я називаю таких людей хворими на адреналінозалежність, тому що хочеться ще. Так само з подорожами. Коли ти почав подорожувати, ти побачив якийсь куточок світу, тобі стає цікаво, а що там, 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 там. Тому подорожі на сьогоднішній день – це, скажімо так, перше в планах на особисті відпочинки, на момент того, що побути з сім'єю або просто вдвох, або навіть самій. У нас в практиці є з чоловіком, що є адекватне реагування на те, що кожному потрібен свій особистий простір і кожен має право на відпочинок. На жаль, коли є двоє маленьких дітей, не завжди є можливість їх на когось залишити. Тому стараємося. Якщо говорити про подорожі, вони нас дуже часто перекликаються з робочими, тобто це якісь конгреси, це якісь навчання. Тому поєднувати корисне з, скажімо так, приємним, це дуже, дуже класно. І дуже добре, що вдається. Б'юті-бізнес – це? Б'юті-бізнес – це сфера
краси все-таки жіночої сторони. Вона більш направлена на жіночу аудиторію і потрібно розуміти жіночу психологію. Тому що чоловіки і жінки дуже відрізняються і все ж таки варто направляти погляд на тенденції, на моду та на емоційний підхід до клієнта. Чи маєш у цій сфері на кого рівнятися і, можливо, конкурента? Рівняюсь так. Є в Україні лікар, думка якого для мене дуже важлива. Це відомий дерматоонколог, прізвище його Туркевич, в нього клініка у Львові. Я довіряю його думці, я багато чого читаю. І, до речі, це той, з ким я раджусь по деяких апаратних методиках. Найбільша мотивація для тебе? Найбільша мотивація для мене? Скоріш за все, сама собі показати, що я все-таки чогось не просто прагну, але й досягаю. Скільки часу витрачаєш на догляд за обличчям? Вранці це займає орієнтовно хвилин 20. І аналогічно ввечері. Якщо вже брати процедури в клініці, то це орієнтовно раз в тиждень, година часу для якоїсь процедури. Наскільки дорого сьогодні бути доглянутою? Насправді дорого. Якщо ми говоримо про якісні засоби, то вони в ціновій політиці не є дешевими. Але є такий момент, що професійні косметичні засоби вони мають маленький розхід. Якщо ми говоримо про апаратні методики та будь-які інші в клініці, аналогічно, якщо правильно підібраний протокол лікування, потреба в постійному веденні пацієнта, вона не така висока, і потреба в людини приходити аналогічно зникає сама по собі. Єдиним фактором – це наш вік. Звичайно, чим ми старші, тим більше нам потрібно для досягнення ефекту. Топ-3 найякісніших та твоїх улюблених бренди по догляду за обличчям? Нун, Інститутом і, так, з того, що я так найбільше люблю, Обаджі. Опиши себе 3 словами. Це дуже провокаційний момент. Жінка, лев з характером. Чим більше грошей, тим? Тим більше можливостей для реалізації і досягнення цілей та мрій. Гроші – це ресурс. Потрібно розуміти, що це лише ресурс. Якби довелося обирати, то все-таки кар'єра чи сім'я? Все-таки сім'я. Шлях чи результат? Шлях. Він цікавіший. Тому що шлях заставляє тебе дуже багато вчитись, обдумувати і аналізувати. З результатом ти тішишся вже як перемогою. Вона солодка, але короткотривала. А сам шлях, він цікавий. Як виглядає твоє бізнес-життя, особисте життя через 10 років? От зроби таке послання в майбутнє. Тут прийдеться привідкрити трішечки таємницю своїх планів на майбутнє. Я надіюсь, не буду казати, в якому це місті, чи це точно в Луцьку. На перспективу підростають діти, є для кого залишати бізнес. Це все ж таки клініка більш масштабна і вже об'єднана з великою кількістю спеціалістів. Круто. Я бажаю, щоб це все дійсно реалізувалося і здійснювалося, але насправді наші глядачі ще також зазвичай мають свої запитання або, можливо, просто можуть коментувати відео, коли воно вже вийде у соцмережах, і від себе гості можуть щось розігрувати для них. Так, власне, звичайно. Які умови, що потрібно зробити, аби виграти подарунок від Аліни Голос? Давайте розіграємо такий варіант. Трійка найкращих запитань, найцікавіших запитань. Люди отримують сертифікат на послуги в клініці. Це як косметологічні,
так і патологічні на суму 1, 2 і 3 тисячі гривень. Супер, поборотися є за що. Я впевнена, що запитань буде вдосталь. Я насправді дякую тобі за таке відкрите, відверте інтерв'ю. Рада, що розмова прийшла все-таки на одному диханні, і бажаю тобі нових звершень та перемог. Дякую. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про б'юті-бізнес, адже до студії завітала Аліна Голес. З вами була я, Луїза Каримова, і це телепроєкт «Бізнес-бранч», в рамках якого зазвичай розкриває історії успішних та провідних людей в Волині. Дякую, що ви були з нами, і до зустрічі в ефірі 12-го каналу.